Пан Іван уже з 2 десятиліття вивчає техніку лозоплетіння, зацікавився ним випадково. Згодом це переросло у хобі, а пізніше і зовсім – у справу, яка приносить прибуток. Найважче, каже, заготовити матеріал, а коли вже все є під руками, то за день можна зробити до 10 таких кошиків. Плете він їх не для себе, а для покупців. Мені кулько треба, і день-два та й достатньо. Основне треба людям. На зустріч із ужгородцями чоловік прийшов вперше. Каже, що радо поділився своїми знаннями. Покаже і розкаже, як робляться плетені кошики, вази та навіть тумби. Матеріалу набрав багацько, але вчити, як виявилося, немає кого. Ніхто не хоче. Нема от бажання. Да, то треба мати терпіння. Бо його треба кошик отакий начати, треба його доробити до кінця. Пані Єва навіть не розкладала ниток та голок, тільки вже готові роботи. Ними час від часу цікавляться. Ручну роботу цінують, але платити великі гроші готові далеко не всі. Якщо раніше більшість народних умільців жили в селі, то тепер і там не проявляють зацікавленості цим рукоділлям. Ви знаєте, коли була в городі, да. А в селі нема коли. Нема. А молоді не хоче. Вчаться, працює. Ви знаєте, треба любити цю роботу. Треба бути усидчивим. Мати терпіння дуже багато. Бо то треба довго шити. Подивитися і поспілкуватися з народними умільцями прийшов і відомий художник краю Іван Мигович. Він і сам любить помахати голкою. Усі рукодільниці, яких він знає, це старше покоління, яке радо передавало б досвід. На жаль, нікому. От є старі майстри, що лишилися, то всі вони шиють, а то молодіж, то тяжке, то дуже складно. Ну, є такі, що люблять це діло, бо то таке зрідка, з часу до часу. Так вони. А так, що постійно нема, то вже занепадає трошки все. Найпопулярнішою на зустрічі була майстриня Олена. Відношення до закарпатських народних творінь вона не має, але люду зібрала найбільше. Представляла вона вироби, оздоблені жостківським та хохломським розписами. Це традиційна російська техніка, яку знають у всій Європі. Вся робота масло. Масло і все. Тобто акрилом додається тільки золоті мазки, тому що в маслі немає золота, з-за цього акрил йде. А так все це масло. Зверху лаком покривається, дерево натуральне. Ну, от, наприклад, в день, якщо спокійно працювати, от, то есть мені уходить десь 3-4 шкатулочки. От, наприклад, от ці от коробочки. Тобто в день я це делаю. Ціна однієї шкатулки – сотня гривень, мінус витрати на матеріал і непоганий заробіток. Роботи розкуповують зараз. Тим часом зацікавленість традиційними закарпатськими виробами досить низька. Відтак спеціалісти побоюються, що вже за кілька років народна творчість може опинитися на межі зникнення.